Левша. Правша чи левша? Правша. Правша. Будемо проти воді. Сьогодні в обласному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій щеплення від коронавірусу отримали 120 працівників. У листопаді минулого року я перехворів на ковід і я відчув цю небезпечну хворобу. Також багато друзів рідних перехворіло цією хворобою. Ну і ми бачили всі наслідки, що до чого може призвести хвороба. Тому питання вакцинуватися, воно було вирішено давно. І тому тільки з'явилася можливість, я в перших рядах пішов вакцинуватися. Саме головне – це, звичайно, колективний імунітет. А ви розумієте, що наша служба постійно близько 300-400 чоловік щодоби заступають на чергування. І люди на нас надіються. Нам потрібно виконувати свої завдання, бути в постійній бойовій готовності, в хорошій фізичній формі, ну і бути здоровим. За словами представника обласного департаменту охорони здоров'я Сергія Березовського, вакцини Pfizer вистачає для всіх рятувальників області, які бажають отримати щеплення. У нас сьогодні розпочалась вакцинація працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. По плану ми сьогодні повинні щепити 120 працівників цієї організації. І також після свят, ще два дні передбачено, ще 200 осіб. Буде організований підвіз співробітників і наша бригада буде тут на місці щепити працівників територіальних підрозділів управління. Це вакцина Pfizer під назвою Comirnaty, вона йде. Загалом отримали 2340 доз на перше щеплення і також кількість отримуємо для другого щеплення. Аліна Домбровська, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.